Один військовий загинув минулої доби на сході України. Про це сьогодні повідомив речник адміністрації президента Андрій Лисенко. Голова Луганської військово-цивільної адміністрації Ігор Гітука на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що боєць Володимир Киян, позивний «Тайфун», підірвався на фугасі неподалік того місця, де в середу розстріляли мобільну групу боротьби з контрабандою поблизу Щастя. Тука пише, що Володимир Киян був легендарним бійцем. Загинув, коли пішов перевіряти власну версію загибелі учасників мобільної групи. Нагадаю, що в середу в ефірі «П'ятого каналу» Тука заявив, що мобільну групу розстріляли українські військові. І своєю чергою головний військовий прокурор Анатолій Матіос запевнив, що слідство відповість на питання, чи могли бути причетні українські військові до обстрілу мобільної групи під Щастям.